Я Молі Блум. Ви чули про мене? Почитав вчора звинувачення проти вас після дзвінка. Ось купив книжку. Ви розумієте, що вас звинуватили в керівництві нелегальним гральним закладом? Захищатимете мене? Навряд чи. Я переконаю партнерів взятися за принцесу покеру. Якщо думаєте, що принцесі вдалося б те, що мені, ви помиляєтесь. Розумію, ви про мене невисокої думки. Та що коли ваші наївні висновки про мене помилкові. Я здивуюся. Історія правдива, та я змінила усі імена, крім власного. Молі, мою гру в покер перенесено до Кобри. Допоможеш провести? Мене оточували кінозірки, режисери та бізнес-магнати. Вони постійно грали ва-банк. Дякую, Молі. Це вам. Дуже дякую. Як помічниці, я тобі більше не платитиму. Звільняєш мене? Не звільняю, припиняю платити. Ти щотижня заробляєш на іграх. Це нечесно. Ти припиниш платити мені, бо я надто багато заробляю на іншій роботі, а якщо я відмовлюсь, то втрачу обидві, бо це нечесно. Тобі слова не давали. У тебе немає роботи. Знаєш, скільки відьом спалили у Салемі? Скільки? Жодної. Їх там не палили, а вішали. Приниженість відступила під натиском злості через безсилля. Я не збиралась чекати і одразу почала діяти. Щовівторка я проводитиму тут гру. Ставки від 250 тисяч. Про тебе говоритимуть. Зіграємо? 8 років у Голлівуді та 2 роки у Нью-Йорку ви керували найелітнішим чоловічим барлігом. А інші імена у справі ви бачили? Молі, у вас неабиякі зв'язки з російською мафією. Ти надто світишся. Ми вивели майже 3 мільйони. Тому і спалися. Ти завдяки своєму розуму побудувала мультимільйонну імперію. На мене завели федеральну справу. У всіх є недоліки. У нас нова пропозиція. Повний імунітет. Треба лише здати жорсткі диски. Ви бачили, що на цих дисках? Сім'ї, кар'єри, життя людей будуть зруйновані. Чому звинувачують лише вас? Де усі ті, кого ви захищаєте, приховуючи правду? Я розповім усе, що хочуть знати про мене. Та лише про мене. Гра Моллі.